Андрій Оліпор працював в італійському місті Піза. З Хмельницького разом з ним вирушили ще дві медичні сестри. Чоловік каже, зважився полетіти до Італії, аби перейняти досвід колег, які працюють в пік епідемії. Скільки нам запропонували за два дня до відльоту. Родину я, чесно кажучи, поставив в останній момент перед відльотом, тільки я розумів, що це не буде схвальної відповіді від них. Перші дні було доволі страшно, коли ти заходиш в лікарню і кожна палата має пацієнта, який 100% має позитивний результат аналізів на ковід. Вони більш широко використовують метод ПЛР, але тут теж треба слід зауважити, що це в них почалося не так давно. Чоловік пригадує, коли прибули до Італії, в країні ще не було зростання захворюваності. Зі сторони медиків і наших спостережень ми це пов'язували з тим, що в них була пасхальна неділя, і люди трошки лояльніше відносились до тих умов карантину, які були запроваджені по всій Італії. Але на даний час, от вже коли ми вилітали, то ситуація в них налагоджується. Кількість захворівших щоденно зменшується, порівнюючи з попереднім днем. Відповідно, кількість летальних випадків зменшується. Лікар працював у трьох відділеннях – приймальне, реанімаційне та пульмонологічне. Получалася така система. Швидка доставляє людину, або людина звертається самостійно, вона звертається на приймальне відділення. В залежності від тяжкості її там тримають, проводять всім стеження і подальшому переводять або в реанімаційне відділення, або відділення загального спостереження. Якщо людина має легкі прояви захворювання, в них так само проводиться обстеження, видаються препарати з собою на руки, і людина йде на самоізоляцію додому. Окуляри і хірургічні костюми італійські лікарі дезінфікують. Інші засоби захисту – маски, бахіли, перчатки, захисні костюми – одноразові, каже чоловік. Технічні засоби, вони забезпечені по всім моїм знанням на всі 100%. Порівняти з нашою районною лікарнею доволі важко. Одяг в них розрахований на одну зміну. Людина зранку приходить на роботу, є окрема роздягальня, яка знаходиться на вулиці, щоб зовсім поверхнева одежа не контактувала з лікарняною інфекцією, або з інфекцією можуть передати пацієнти. На вулиці передіваєшся повністю в їхній одяг. Тобто спочатку йде простий хірургічний костюм, зверху це будуть захисні костюми. Працювали в двох перчатках, і якщо це реанімаційне відділення, то працювали в двох масках. Також захисні окуляри. Жоден лікар чи медсестра від початку пандемії в Італії не звільнились, розповідає Андрій Оліпер. Навіть лікарі або медсестри, які повиходили на пенсію, вони пропонували свої послуги, хотіли повернутися до роботи. За час цієї пандемії в них державою не було передбачено жодного підвищення заробітної плати або якихось, як в нас привикли говорити, надбавок. Про те, як італійці дотримуються карантину, лікар розповідає таке. Я таких доріг пустив, кроме художніх фільмів, більше ніде не бачив. Коли ми заїхали в місто і нас в неділю пригласили до госпіталю, ми пройшли через місто, я побачив одну людину за весь цей час. На буднях, скажімо так, можна було зустріти по дорозі на роботу або з роботи двох італійців. Це потолок, що могло бути. Всі вони дотримуються дуже гарно дистанції, якщо вони знаходяться на вулиці. Ну, загалом Італія, вона повністю пуста. Катерина Шевчук, Інна Ніколаєва. Новини на Суспільному. Хмельницький.